У Черкасах на хабарі затримали головного інженера міського РЕМу. Енергетик вимагав від місцевого підприємця 5 тисяч гривень за сприяння в одержанні ним дозволів на під'єднання до електромережі. Але той вирішив передати так звану нагороду під контролем СБУ. Здирника схопили просто під час одержання грошей на робочому місці. За інформацією слідчих, посадовець за такою схемою працював доволі довго. І тепер правоохоронці намагаються встановити всіх причетних до хабарництва осіб. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та обрання йому міри запобіжного заходу.